У Румунії почали будувати найбільш в Європі базу НАТО площею майже 3 тисячі гектарів. Вона зможе розмістити до 10 тисяч солдатів разом з їхніми родинами. Про це повідомляє видання «Євроньюз». Там зазначили, що вартість проєкту складає 2,5 мільярди євро. Нова база міститиме злітно-посадкові смуги, озброєні платформи, ангари для військових літаків, а також школи, дитячі садки, магазини, аптеки і навіть лікарню. Крім того, у виданні підкреслили, що такий військовий об'єкт повинен зміцнити східний фланг НАТО на тлі війни Росії проти України на кордоні з Румунією. Ну, подейкують, що вона буде навіть більша за Рамштайн, той, що американська база у Німеччині.